Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посорбати довбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани, для вас становлення великої страни, найкращий пастух баранячий хотар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. За наш